ситуація на фронті кардинально переломлена, і переломлена вона насамперед завдяки потужності української армії, але в тому числі і за тієї підтримки, що Україна почала отримувати сучасну зброю і ефективно використовувати на полі бою. Thank you very much. We are here in the shadow of... Тобто необхідність надання нової техніки, сучасної, вона доведена на практиці. І тому ми всі прагнемо перемоги, а це значить, що Україна повинна отримати важке озброєння, засоби протиповітряної оборони і цілу низку, яку я залишив список і спікеру Пелосі, і іншим колегам. Okay, one more. Thank you. Oh.